Ми знаходимося в Легецину на фестивалі «Трипільська толока». І сьогодні ми сюди приїхали з нашими уманськими художниками на виїзний пленер, який відбувається в межах мікіндівських пленерів. Це вже наша друга практика в селі Легедзино. Минулому році ми були, і сьогодні ми знову на виїзному пленері. Наші мікіндівські пленери започатковані ось уже 8 років тому на базі Уманського художнього музею. І присвячені вони пам'яті нашого визначного земляка, уманця, талановитого художника, педагога, театрального декоратора, культурного і громадського діяча Корнелія Мікінді. Дуже класно відтворити на полотні те, що існувало ще до мене, має велику історію для нас. Якщо ми будемо знати нашу історію, наше коріння, ми будемо усвідомлювати, що все циклічно, що все повторюється, і, можливо, ми навчимося жити так, щоб наше було нашим, відвоювати його, захищати і берегти. Живопис – це, напевно, те, чим я живу. Спробую додати кольору, якого відчуваю. Сьогодні не сонячний день, тому трохи дофантазуємо. Як сказав лірник Сашко, дійсно тут заритий пуп української нації, української культури. Якщо ми стоїмо на землі, яка була розвинена 5000 років тому, то я думаю, що в нас є чим гордитися і за що воювати, що відстоювати. Мені цікаво це відтворити, може переробити в якусь композицію, в якусь ідею іншу. Але первооснова повинна бути це пленерна робота. Тобто спілкування з природою, воно нас вчить. Дуже люблю писати пейзажі, якраз виходити на пленери задля того, щоб на природі написати, передати на полотні стан сьогоднішнього дня, повітря, природи. Спочатку я знайшла мотив Трипільської хати, але коли я поглянула ще в сторону, в бік, я побачила поле, і я вирішила, що для початку я напишу етюд Трипільського поля, тому що це дуже символічно, це наша земля. Це історичний пласт. Нашу ідею виїзного пленеру саме до Легедзино, до заповідника «Трипільська культура» підтримали наші традиційно постійні партнери, житловий квартал «Греків ліс». І ось ця ідея, яку вони підтримують, взагалі наші ідеї, втілилася в життя. Саме поєднання таких речей, як історія, культура, мистецтво. Ми бачимо сьогодні школу уманських художників, скульпторів, ми бачили сьогодні кіномистецтво. Це про те, за що сьогодні наші хлопці воюють. Це про наші традиції, це про наш фундамент нації, це про наші гени. Переконаний, що ця перлина нашої Трипільщини, перлина Черкащини і України, цей центр історико-культурний, це практично і є тим фундаментом, за який ми маємо стояти сьогодні горою. Такі речі ми будемо намагатись проводити частіше. Я би з задоволенням залучав сюди більше точок, більше родин військових, для того, щоб ми гармонійно знімали стреси. Сьогодні була можливість поліпити з глини, помісити толоку. І, мабуть, саме найкраще для дітей, коли вони це можуть долучитися до цього, докластися до традицій прадавніх і зрозуміти, хто ми є. Зазвичай наші художники працюють в довільній атмосфері і втілюють свої практики, обмінюються досвідом, ідеями, вони згуртовуються. То сьогодні ми будемо працювати на території заповідника «Трипільська культура». Кожен обирає свою улюблену локацію і передає її в живописі. Всі напрацювання, які будуть створені, ми потім покажемо традиційно в залі Уманського художнього музею в день народження Корнелія Мікіндо 23 вересня. Але в цьому році, завдяки ще одному нашому партнеру, Владиславу Чабанюку, директору заповідника, ми маємо таку ідею, щоб цю виставку з напрацюваннями наших уманських художників показати ще й в заповіднику.